Стараємося дивитися обережно, щоб нічого. Бо то ж, як не є, її хата дерев'яна. Слідкуємо, щоб дітям не дозволяємо, так само дітям розказуємо, що не можна лізти, бо можна біди наробити. Наталія Джуз до початку опалювального сезону разом з чоловіком підготувалися. Кажуть, зробили ремонт грубки, слідкують за її розпалюванням. Та, на жаль, відповідально до пожежної безпеки ставляться не всі. Через це трапляються нещасні випадки. Рейди-рятувальники по житлових будинках на Рівненщині з початком опалювального сезону – уже традиція. Правила безпеки при користуванні побутовими газовими приладами. Все? Прочитаєте самі, може, ми якось вдома сусідів не застали, так само їм нагадаєте про дотримання правил пожежної безпеки, щоб вони також дотримувалися. Добре, подякувала щиро за попередження. Під час проведення заходу людям роз'яснили елементарні правила пожежної безпеки, озвучили кількість пожеж з початку року та вказали на основні причини, які призвели до їх виникнення. Марія Йова своє помешкання від вогню рятувала двічі. Каже, якби не вчасний приїзд рятувальників, будинок згорів би повністю. І мені зателефонувала сестра з Острозького району, кидай все, бо в тебе пожежа. Поки я приїхала, тут вже було все потушено, і діти були госпіталізовані нашою швидкою, і все обійшлося благополучно, дякую Богу. Причинами загорання будинку була несправна електропроводка та несерйозне ставлення до правил пожежної безпеки у будинку, зізнається Марія Йова. Каже, тепер до уваги взяла усі настанови рятувальників. Кухня, коридор, і ванна. І тут все було закопчено, а тут погорівши меблі були дорогі і шкода. Проводку поміняла, ясно, і дітей кулаку тримаю. Ніякого куріння в домі. Вулиця. Берегтися від біди легко, кажуть рятувальники. Головне – дотримуватись правил пожежної безпеки, а також вчити цьому своїх дітей. Лідія Снарська, Назар Забайда. Новини Рівного.